вітання всім глядачам акцентів. Як завжди, у цій годині будемо розбиратись у головних темах дня. Допомагати нам у цьому будуть експерти, отже, сьогодні піде мова про таке. Браконьєрам бій. На острові Хортиця поліцейські та екоінспектори провели черговий рейд. Його підсумками поділиться у студії наш гість Сергій Козодавов, молодший науковий співробітник сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця. Янголи-охоронці на варті гуманістичних цінностей. Як стати волонтером, розкаже у студії акцентів Ольга Павлік, координаторка волонтерського руху «Твори добро, Україно». Запорізькі поліцейські та екоінспектори вийшли на пошуки браконьєрів. Рейд провели на території заказника «Дніпровські пороги», що на острові Хортиця. За місяць це вже п'ята перевірка. Екологи кажуть, взимку тварини стають більш вразливими. Через снігові замети та кригу на водоймах їм важче пересуватися та знаходити їжу. Цим користуються браконьєри і ставлять на території заповідника пастки. Разом із правоохоронцями шукати правопорушників відправилась Євгенія Вертій. Площа острову Хортиця становить майже 24 квадратних кілометри. Тут налічується більше 2500 різноманітних видів рослин та тварин. Найчастіше під прицілом браконьєрів опиняються косулі, кабани, фазани та зайці. Полювання на порушників екоінспектори та поліцейські починають з південної точки острова. Там знаходиться пост охорони служби режиму. Його працівники розповідають, шукати незаконних мисливців їм допомагає коптер. За допомогою такої техніки можна швидко виявити як правопорушників, так і поглянути, де саме знаходяться тварини, їхню кількість, ну і стан взагалі популяції оцінити. Тобто, якщо раніше для того, щоб виявити якісь правопорушення, треба було нашим співробітникам пройти велику територію, вони точно не знали, де саме може зараз відбуватися правопорушення, то зараз достатньо підняти техніку. Він може в радіусі 3 кілометрів показати, що відбувається в тій чи іншій точці. І ось техніка фіксує перших порушників. На екрані приладу 3 рибалок, але рибалити тут заборонено. Рибаки там з пішньою. Ну, з кам'яним понятно, а на піщаном є що там? То що там 4 машини стояли під цим. За цим, да. А воно поруч знаходиться? Да, ну там через перешеек такий. Це. Ну да, тоже. Там, де клюють, да? Одразу ж вирушаємо до озера Кам'яне. Саме там знаходяться рибалки. Це чоловік разом зі своїми дітьми. Каже, прийшов, аби відпочити. Запевняє, встиг лише зробити ополонку. Однак навіть це розцінюється як порушення. Це все було зафіксовано, і даний протокол, який був составлений, буде розглянутий в районному суді, і вже буде прийнято рішення суддею по поводу того, як будуть наказані нарушителі. В даному випадку стаття нарушення режиму заказника по адмінкодексу від 170 до 340 гривень. Ну, опять же, якщо, скажімо, була поймана риба, вбите животне, зібране рослини або гриби, вони теж прирівнюються до нарушення і розраховуються окремо ущерб по ним, і, відповідно, сума може зрости. В екополіції зазначають, з початку року складено 4 протоколи за порушення та проведено більше 20 профілактичних бесід. Такі заходи проводять щотижня, а от служба охорони режиму працює цілодобово. Також інспектори кажуть, зимова риболовля небезпечна для самих рибалок. Лід може не витримати. Євгенія Вертій, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. І продовжувати тему будемо у студії разом з моїм гостем. Я рада вітати Сергія Козодавова, молодшого наукового співробітника сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця. Вітаю вас, пане Сергію. Доброго вечора. Нагадаю, глядачі можуть зателефонувати нам у студію та поставити свої запитання гостю. Номер телефону ви бачите на екрані. Також пишіть нам у Фейсбуці на офіційну сторінку телеканалу ЗЕТ. Отже, пане Сергію, от у сюжеті ми побачили правопорушення, але мені здається, воно таке не дуже серйозне. Так? Вдається, напевно ж, знаходити і більш вагомі збитки, більш вагомих правопорушників, так, на Хортиці? Ну так, звісно, що дуже багато відвідувачів, дуже багато людей, які бажають з одного боку як відпочити на території острова Хортиця, так і от любителів рибної ловлі, якихось шашликів там в вогнищі, заїхати десь автотранспортним засобом поближче на узбережжя, тобто на якраз на зелену зону. От, ну, це такі найпоширеніші порушення режиму. От, тобто Хортиця, вона, звісно, що через розташування в центрі міста Запоріжжя страждає від
тиску людей. От. І в зимовий період, коли випадає от високий сніг, є ожеледь, такі от складні погодні умови, морози, тварини, хортиці, звісно, страждають від цього і стають більш дійсно вразливими для тих людей, які, порушуючи закон, хочуть знайти собі легку здобич, скажімо так. І з одного боку, це якраз рибна ловля, підльодна. От, ну, у нас дуже пізно став льод цього року, і тому в грудні місяці ще ловили от якраз берега вудками, сплав засобів запливають люди. Ну, от, і якраз от те, що тут у нас є риба, це якраз теж якби такі от результат охорони. Тому що якщо люди 12 кілометрів їдуть пішки або на велосипедах, чи якимось громадським транспортом, який там дуже рідко ходить, щоб перебалити. Тобто це якраз теж індикатор того, що різноманіття якраз тваринного світу і риби теж, воно дуже значне в порівнянні з іншими місцями в межах міста Запоріжжя. От і це приваблює, звісно, що людей. Ну, сама Хортиця, напевно, ж приваблює саме це місце. Ну, Плавні вони дуже віддалені. Якщо з рекреаційної точки зору більш відвідують північну частину, лісові насадження дуже популярні в людей взимку, то якраз от центральна південна частина, вона приваблює таких більш порушників, скажімо, більш небезпечних для природного середовища. От це як рибалки, так і мисливці. От у нас, так як все-таки дуже близько міста, багато людей, дуже рідкі випадки полювання з застосуванням зброї вогнепальної. Це переважно такий от в нічний час, коли важко знайти порушників. Більш поширене встановлення петель. Тобто таке тихе браконьєрство непомітне. От якраз сніг, коли дуже добре видно шляхи переміщення тварин, от в цей період активізуються ці порушники, мисливці і служба режиму, наш сектор. Ми долучаємо волонтерів, всіх небайдужих до пошуку та знищення таких от якраз знарядь. От. Які? І часто вдається знищити ці знаряддя і вхопити браконьєрів саме на місці? Ну, справа, схопити дуже важко, тому що такі люди, вони мало чим відрізняються від звичайного туриста. Ну, тобто, це, якщо рушницю її можна... Важко звинуватити, так? Важко звинуватити, важко помітити, тому що якщо рушницю її добре помітно і важко сховати в кармані, то петлі, вони, якби, їх легко сховати. Люди дуже обережні, по снігу добре видно сліди, тобто вони бачать, чи хтось тут рухався до них, чи після них. Ну, це найчастіше робиться в сутінках, і знов-таки теж рано вранці або пізно ввечері, що теж ускладнює такі пошуки, тому що це місця такого виду полювання, це якраз балки, якісь лісові насадження, тобто такі віддалені місця, якраз там, де тварини скупчуються на годування, от перемішуються якраз з місць годування до місць ночівлі, от і от якраз такі місця і стають об'єктами браконьєрства. А хто найчастіше, які тварини стають об'єктами полювання? Найчастіше петлі ставлять це фазани, зайці, рідше козулі, ну і найрідше кабани, тому що, ну, звісно, таку великих тварин їх важче спіймати, вони більш обережні, їх набагато менше, ніж більш дрібних. Ну і до того ж, якщо, наприклад, кабан потрапить до петлі, то його не так легко, якби, з неї, тому це доволі сильна Скоро, тварина, вона може кілька діб, якби, знаходитись у петлі, не підпускати до себе ні браконьєра, ні інших людей. От і тому це такі непопулярні, на щастя, методи полювання, тому що здобич важко забрати. А от такі більш дрібна дичина, от як зайці, наприклад, фазани, вони, звісно, що можуть і поміститися там в рюкзак кудись, да, от, і їх чисельність набагато більша. Ну, от на території острову Хортиця їх, ну, більш часто знаходимо якраз петлі встановлені саме на ці види тварин. От ви кажете, що багато доволі випадків браконьєрства. Можливо, штрафи, можливо, адміністративне покарання слабке для того, щоб зменшити кількість таких випадків? Вашу думку, як? Справа в тому, що за будь-яке полювання передбачена кримінальна відповідальність. Тобто це на території природно-заповідного фонду, це злочин. Тобто там навіть не штраф, а це буде порушена кримінальна справа, і людину будуть судити. От у нас, ну,
декілька років тому були випадки затримання якраз вогнепальною зброєю, які, скажімо так, вже були предметом судового розгляду. Але головна робота наша, якраз працівників заповідника, спрямована на попередження. Угу. Тобто, якраз таких наслідків, тобто, коли гинуть тварини вже. І вона, в принципі, достатньо ефективна. От ми з, мабуть, кінця грудня, тобто десятки петель, вони знімаються практично щодня, особливо от після снігопадів, коли дуже добре видно сліди от якраз і тварин, і людей всіх. Угу. Тобто виходять всі працівники в рейди по всій території, по узбережжю, по якраз по тим місцям, де скупчуються тварини, і здійснюють пошук і знищення цих знарядь лову. Угу. У нас є запитання на Фейсбуці глядачів. Скільки видів краснокніжних животних обитає на Хортиці? На Хортиці, от якщо взяти хребетних тварин, от це 77 видів, занесені до Червоної книги України. От, а всього мешкає близько 300 видів тварин. Це от із них фактично четверта частина, вона занесена до Червоної книги, але не слід забувати, що є, крім Червоної книги України, європейське природоохоронне законодавство, різноманітні конвенції, це і Бернська, і міжнародний список охорони природи, до яких занесено більше навіть видів. Якщо до міжнародного списку 58, то до Бернської конвенції фактично 200 видів і навіть більше тварин занесені. Тобто важелі для охорони вони начебто є. Україна з процесом євроінтеграції, вона імплементує європейське законодавство, і воно, в принципі, якби є діючим на нашій території. І цей статус, якраз от європейський, міжнародний, він теж може ефективно застосовуватися і бути предметом для охорони таких видів, які, можливо, в нас вони більш благополучні, ніж у Європі, але все одно їх охорона необхідна, тому що дуже високе антропогенне навантаження на взагалі всю екосистему, не тільки Хортиці, а всіх природних ландшафтів на території міста. І тому збереження такого ядра біологічного різноманіття в найменш порушеному стані, він дуже важливий в цілому для всіх і тварин, і рослин, мешканців. От ви кажете, що майже четверта частина тварин, які мешкають на Хортиці, вони червонокнижні. А чи відбувається зворотній процес? Чи він можливий, коли тварина, наприклад, виключається зі списку червоною? Червона книга, вона видається раз на 10 років, переглядається в Україні. До речі, у 2019 році повинно вийти чергове перевидання цього списку. І звісно, що це динамічний процес, тому що занесення до Червоної книги, воно якби обумовлює проведення якихось охоронних заходів, спрямованих на відновлення чисельності цього виду, наприклад. Uh-huh. І на територіях природних заповідників, національних природних парків, тобто тих установ, де є адміністрація, де є відповідні і наукові співробітники, і виділяються державні кошти. Ці заходи вони здійснюються, і це повинно монітуритися, ця ситуація. І, звісно, якщо якийсь вид він свою чисельність збільшує, відновлює, вже не є загрозливим для зникнення, то його статус, його може або бути виключено з Червоної книги, або просто зміниться його статус природоохоронний. Є якісь приклади за останні роки? За останні, якщо порівнювати останнє видання, друге і третє видання Червоної книги, то, на жаль, чисельність тільки збільшується тварин, які туди потрапляють, тобто кількість видів, вона збільшується, але, є приклади, наприклад, там ящерка різнокольорова у нас, яка дуже достатньо чисельна у нас на Хортиці і взагалі на півдні України, вона в Червоній книзі. Так само, якщо брати рослинний світ, то теж там є угруповання рослин, які і види, тобто які у нас, наприклад, чилім, водяний горіх, який добре всім відомий, хто відпочиває на узбережжях водойм, він теж занесений в Червону книгу, хоча він, його чисельність дуже така. Дуже розповсюджена. Дуже розповсюджена. І звісно, що потрібно, можливо, ці речі переглядати, списки, але треба бути дуже обережним, тому що іноді
виключення якраз, ну, скажімо так, наявність все-таки природоохоронного статусу, це є якийсь інструмент, на основі якого можна зберігати певні екосистеми. Тобто, ну, якщо взяти для порівняння, от є заплави річок, тобто люба заплава річки, от у нас на території, особливо області, де у нас достатньо посушливий регіон, от річок не так багато, і враховуючи надзвичайну розоряність земель навкруги, тобто річки з прилеглими балками, вони залишаються єдиними осередками таких, ну, природних систем, більш-менш незмінених. Це залишки степів. От, і якраз всі ці заплави, їх потрібно охороняти комплексно. От, і тому наявність якогось виду, який занесений до Червоної книги чи до якихось міжнародних списків, вона вже може бути якби поштовхом до створення якогось об'єкту природно-заповідного фонду і подальшої охорони цієї території, в першу чергу від, там, від розорювання, від забудови, від розпаювання і так далі. Тобто це таке певне резервування якраз оцих природних ландшафтів для майбутнього. В майбутньому, можливо, я впевнений, що колись буде більш досконала система у нас природоохорони, і якщо ці території вони вціліють, то ними можна буде грамотно управляти, от, і використовувати і як рекреаційні об'єкти, і як науковий такий резерв генетичного матеріалу, ну, от якраз природного походження. Повернемось до теми браконьєрства. У нас глядачі також запитують на Фейсбуці, чи був хтось вже притягнений до кримінальної відповідальності за браконьєрство, і який випадок наймасштабніший? Якісь масштабні випадки можна пригадати? От був у нас випадок, я ж, це от років 5 тому, коли було затримано 3 мисливця з рушницями, от було порушено кримінальну справу. Там, здається, були там умовні терміни, якби винесено. Ну, до в'язниці нікого не садили. От і в нас в Україні дуже мало випадків. Я навіть не знаю випадків, коли за браконьєрство от якраз людина отримала реальний термін покарання і його відбувало. Тобто, як правило, це обмежується. Ну, навіть у карному кодексі є штрафи, вони просто більші, ніж в адміністративному, тобто людей просто штрафують. Ну, от, ну, максимум це умовний термін якийсь виносять. Це дуже м'яке, за певні види браконьєрства, це дуже, на жаль, м'яке покарання. Тобто, якщо взяти, наприклад, лов водних живих ресурсів електрострумом, да, електровудки, які завдають колосальні шкоди не тільки рибним ресурсам, але й всій біоті, якби, водойм, тому що знищується все, якби, і безхребетні тварини, і водойма фактично стає мертвою в місцях застосування цих засобів лову. То, ну, якщо взяти приклад Білорусі, наприклад, да, сусідньої, то за такий вид браконьєрства там реально люди потрапляють до в'язниці. Ну, ну, з достатніми термінами можуть застосовуватися і вилучення, ну, якби майна теж, конфіскація. От, і, ну, я вважаю, що нам треба цю практику застосовувати, тому що, ну, я думаю, що всі, хто от рибалки, вони знають, в якому стані знаходяться наші водойми, яке надзвичайне збідніння взагалі рибних запасів всіх природних водойм. Тобто, якщо штучні там ставки, вони охороняються, там розводяться риба там з різною метою, то, на жаль, природні водойми, вони під таким, підлягають такому нищівному натиску людей, і браконьєрство, воно дуже поширене на, ну, на Дніпрі, на всіх от таких великих притоках. А окрім браконьєрства, які ще фактори шкодять тваринному та рослинному світу Хортиці? Ну, якраз складіть от такий топ, перелік. І от, насправді, от, якщо брати Хортицю, то най таким страшнішим ворогом тварин є не навіть браконьєри, а здичавілі собаки. От, тобто спочатку будівництва от мостових переходів, от коли були створені ці от містечка мостобудівників, тобто там почали засереджуватися такі великі зграї собак здичавілих, плюс до них додаються собаки, яких вивозять на Хортицю, викидають, собаки, які безконтрольно розмножуються в приватному секторі тих селищ, які є на території острову. От, і вони, на жаль, якби в такому вільному стані знаходяться, тобто можуть легко вийти за межі подвір'я. От, і об'єднуючись в
такі зграї. От якщо влітку вони харчуються переважно там, от де база відпочинку, пляжі, місця скупчення людей, де є велика кількість залишків харчових продуктів, і їм це вистачає, то з закінченням туристичного сезону ці собаки вони починають полювати на диких тварин і добувати свій корм, причому такими дуже високоорганізованими методами полювання. Тобто вони об'єднуються в зграї, в них є там певні тварини, які шукають здобич, вони її спалохують, інші заганяють. От вони намагаються загнати тварину десь чи на узбережжя, тобто до води, чи в якесь місце, звідки вона не може втекти. Або, наприклад, якщо сніг і от ожеледиться, то ну, ратичним тваринам їм дуже важко пересуватися по таких умовах. Вони можуть ці навіть травмувати кінцівки. От собаки, вони більш пристосовані, вони не так провалюються в сніг, і їм легше наздогнати, скажімо так, і знищити здобич. От і, на жаль, ми щороку знаходимо якби жертв якраз от таких полювань здичавілих собак. От і дуже прикро, що ні в місті Запоріжжя, ні в Україні ситуація жодним чином не вирішується здичавілих собак, тобто не працюють ні програми поводження з тваринами, ні системи, тобто ну, регуляція чисельності вона відсутня. От і, на жаль, якщо там, в природних заповідниках віддалених від населених пунктів вона не є такою актуальною ця проблема, то в нас в центрі міста Запоріжжя, де мешкають десятки тисяч безпритульних собак на вулицях, ми і весь тваринний світ хортиться, він страждає якраз від цього фактору впливу негативного. Дякую вам, пане Сергію, за змістовну та цікаву розмову. Успіхів вам, поменше вам браконьєрів і неприємних ситуацій на хорці. Дякую вам теж. До побачення. До побачення. Не перемикайте канал, попереду ще чимало цікавого. Зокрема, поговоримо про те, як стати волонтером, якщо у цьому є душевна потреба, але не вистачає необхідних знань. Дочекайтесь. За даними гідрометцентру, 30 січня в Запорізькій області хмарно, опади, вітер південний. Температура повітря вночі до мінус 1 градусу, вдень до 4 градусів тепла. У Запоріжжі хмарно, опади, вітер південний. Температура повітря вночі плюс 1 градус та вдень 3 градуси тепла. Медичний тип погоди – другий, сприятливий. У суді слухається справа номер 13. В залі присутній представник позивача. Хто? Гришин! Гришин! Той самий! Там, де Гришин, там перемога! Міжнародна юридична фірма «Ярослав Гришин та партнери». Мы облегчаем страдания человеком. Мы помогаем пострадавшим по обе стороны конфликта. Мы не дискриминируем. Мы независимы. Мы волонтеры. Мы хотим помочь. Мы Красный Крест. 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 По всему миру. Немає поруч телевізора? Це не проблема. Заходьте на наш сайт і дивіться ефір телеканалу онлайн. Будьте завжди в курсі всіх найактуальніших подій нашого міста. Телеканал Z. Завжди зручно.
Ми повертаємося в студію акцентів. Янголи-охоронці – так, з початку АТО в Україні стали називати волонтерів. В останні 4 роки їхня діяльність набула великого масштабу, але підтримка армії – не єдине, де можуть себе проявити благодійники. Зараз допомоги потребують чимало людей, які опинились у складних життєвих обставинах. Проявити себе можна і в якомусь соціальному проєкті. Самі волонтери кажуть, долучитись до їхнього руху дуже просто, необхідно лише бажання. Аби познайомити людей зі своєю справою та знайти нових колег, благодійники навіть створили спеціальну школу. На її занятті побувала і Катерина Лук'янець. Заняття в школі волонтерів починається зі знайомства. Кожен учасник має розказати про свою добру справу, яку він зробив нещодавно. Хтось згадує про прогулянку з дітьми на санчатах, а в когось вчинки більш масштабні. Город проводив такий конкурс за моє чисте подвір'я. Ми в районі побіділи, ми живемо в таких домах, на двохэтажних. Нас хто побідів в районі, ми вийшли на город, і в городі зайняли 3-е місце. І благодаря виграним деньгам ми отремонтували під'їзд нашого дому. Після знайомства для студентів проводять лекцію. Досвідчені волонтери кажуть, якщо людина має щастя всередині себе, вона обов'язково має з ним поділитися. А дізнатись, кому так необхідна турбота, можна, вступивши до волонтерського руху. Займатись благодійністю завжди хотіла і студентка Тетяна. Каже, має надію, що школа їй в цій справі допоможе. Я хотіла б узнати, як стати професіональним волонтером і узнати, у нових можливостях, як допомагати людям, якщо є ідеї, як реалізувати свої проекти в нашому місті, ну і не тільки в нашому. Після лекції для студентів проводять майстер-клас. Розповідають, як зі звичайної газети зробити екологічний подарунковий пакет. Екологія є одним із важливих напрямків волонтерської діяльності. Це дуже важливо, да, тому що той мусор, який ми производимо, то загрязнення, яке производиться нашими заводами і так далі. Тобто я думаю, що люди Людям нужно рассказывать об этом, показывать это, и чтобы люди более осознанно относились к окружающей среде, в которой мы живем. Окрім екологічних проблем, волонтери також займаються збором коштів на лікування людей, допомагають придбати лікарням необхідне медичне обладнання. Не полишають і військових, які потребують підтримки. Напрямків багато, головне – обирати серцем. Кожна людина – це потенціал, і свій потенціал треба десь реалізовувати. І наше завдання – це знайти, де цей потенціал може бути реалізований. Заняття в школі проводять раз на місяць. На нього може прийти кожен охочий. Якщо людину зацікавила благодійна справа, вона відразу може вступити до волонтерського руху. Адже, як кажуть самі організатори, волонтерів та добра ніколи не буває забагато. Катерина Лук'янець, Володимир Кіт, телеканал Z. І продовжимо знайомство з волонтерами та їхньою діяльністю. Ми у студії. Я рада вітати Ольгу Павлік, координаторку волонтерського руху «Твори добро, Україно». Вітаю вас, пані Ольго. Дякую, вітаю вас. От я подивилася сюжет, і завжди була така асоціація, що волонтери – це молоді люди, активна молодь. Але от я бачила, що на вашому занятті були люди такого вже зрілого, навіть похилого віку. От це така тенденція, чи, можливо, це завжди так і було? Я скажу, що якщо розглядати взагалі світове волонтерство, то є волонтерство підліткове, молодіжне, сімейне, літнього віку і навіть золотого віку, коли похилі волонтери діляться своїм досвідом з молодими волонтерами. Навіть буває таке. І навіть коли ми говоримо про напрямки діяльності, є такий напрямок діяльності допомога похилим людям, коли молоді допомагають похилим. І ці похилі люди, вони намагаються віддячити тим, що вони стають самі волонтерами, допомагають таким самим літнім людям. От у Запоріжжі багато таких людей? Власне, літнього віку. Я скажу, що достатньо. Я скажу, що у нас навіть дуже багато ветеранських волонтерських центрів. Майже у кожному районі міста Запоріжжя є такі центри. От у сюжеті також дівчина сказала, що хоче бути професійною волонтеркою. Що це таке? Як професійний волонтер відрізняється від звичайного за покликом душі? Я скажу таким чином. Що таке волонтер? Да? Це та людина, яка добровільно віддає свої знання, досвід, зв'язки, зусилля для того, щоб самореалізуватися. Хто такий професіонал? Це та людина, яка має знання, зв'язки, професійний якийсь досвід. І професійний волонтер – це та людина, яка може побачити, де необхідна допомога і надати цю допомогу тій людині, якій необхідно. Тобто, коли ми займаємося цим волонтерством, скажімо так,
інколи тоді нас просять, зробіть, будь ласка, якусь просту роботу, щоб не нашкодити. А професійного волонтера звуть для того, щоб він виконав свою роботу на дуже високому рівні. Тобто він знає, як цю роботу робити. Угу. Школа, це вона має на меті вчити чомусь, так? Навіщо вчити робити добрі справи? Чи є у цьому дійсно потреба, якщо людина просто за покликом душі хоче зробити щось гарне, щось добре? Інколи наші волонтери шуткують про те, що можна так подарити добро, що людині не треба буде, але її дарять, і це добро вже стає не добром. Дійсно, школа волонтерів допомагає розпізнати, треба ця допомога цій людині, щоб потреби людині, які допомагають, співпадали. Знов таки наведу приклади допомоги похилим людям. Про те, що похилі люди, ми знаємо, що необхідна допомога, але у них є свої риси характеру, у них є своя мотивованість, у них є свої потреби. А молода людина – це з іншого століття, можливо, навіть зараз ми скажемо так. І дізнатися про це, як допомогти, треба тільки мати знання. І тому обов'язково перед тим, як молодий волонтер допомагає літній людині, він має пройти психологічний курс, тобто навчання, як треба спілкуватися, що можна говорити, що можна діяти, як треба створити якийсь свій простір, простір спілкування волонтера з тою людиною, якою допомагає. Угу. А як можна потрапити до цієї школи? Хто може стати учасником ваших занять? Раз на місяць на Фейсбуці ми виставляємо повідомлення про те, що волонтерський рух «Творі добро Україна» робить воркшоп. Тобто кожен бажаючий може прийти на «Перемоги 4» і відвідати наше заняття, обрати будь-який напрямок діяльності, де він може бути реалізований, і розпочати навчання для того, щоб стати дійсно професійним волонтером. Угу. У нас є запитання. На Фейсбуці глядачів, кому зараз допомагають студенти вашої школи? Я скажу так, що ми нещодавно провели напрямок, в напрямку екологічному напрямку «Потрібна, не потрібна ялинка». І наші студенти нашої школи допомагали саме завантажувати мішки щепи і відправили її до Васильівського зоопарку. У нас була така екологічна акція. Це ось вона відбулася. Ось наші студенти зараз проходять такі курси, які називаються «В гостях у хордера». Є така спеціаліст, який пояснює про те, що притаманно похилій людині. І зазвичай через деякий час вони вже підуть і створять такі пари, де будуть допомагати саме літнім людям. Можливо, у когось нема бабусі. А саме спілкування з літньою людиною доповнює це відчуття, що він потрібен цій людині. Тобто це не лише для тієї людини, яка потребує цієї допомоги, от активної допомоги, так? Це і для, власне, волонтера допомога. Звичайно, звичайно. Коли ми говоримо про те, чому людина займається безкоштовно цією діяльністю, це тільки через те, що людина отримує те, що не отримує за гроші на своїй роботі. Самореалізацію. Самореалізацію. Більш того, світова тенденція волонтерства каже про те, що необхідно час від часу займатися зовсім іншою діяльністю, як ви працюєте на своїй основній роботі. І таким чином людина розкривається з інших боків, відчуває собі інші почуття, відчуває собі інші навички. У нас ще запитання на Фейсбуці від глядачів. Могу ли я знайти собі волонтера або помічника по якомусь ділу в вашій школі? Я скажу так, що, звичайно, можна, звичайно, треба звернутися до нас, «Творі добро Україна», це нас можна знайти на Фейсбуці, я вже казала, і ми вже подивимося, що ви вмієте, що ви хочете, розберемо, складемо анкету, де ми подивимося разом з вами, а де я можу бути корисним, і зазвичай знайдемо роботу по вмінням. Є ще запитання, а можна як-то заробити? Ви отримуєте мінімальні гроші для себе? Ви знаєте, я дуже часто, я вже давно волонтер, і дуже часто я приходила у заклади, інтернатні заклади, де діти мене питали, а де цукерки?
Тобто діти настільки були звикли, що до них хтось ходить і щось приносить, тобто потребительське таке, дайте що-небудь. Uh-huh. Ось. І, на жаль, основний принцип – це добровільне пожертвування свого часу і зусиль нівелюється. Ще раз, волонтер – це та людина, яка добровільно пожертвує. Тобто їй не треба платити за це гроші. Зазвичай нам дуже важко це зрозуміти в нашому суспільстві. Багатьом здається, що не можна так робити, ви якісь божевільні, як це можна безкоштовно робити, то треба робити отримувати. Більше нема так, чого. Так, дійсно. Але не можна, тому що коли людина, волонтер проходить повз іншої людини, яка потребує допомоги, вона не може прийти. Хоч не зараз з зусиллями, вони збираються і обговорюють, як можна допомогти тій чи іншій людині. Тому я не знаю, як це отримати гроші, не в нашій організації. В Україні працює чимало благодійних організацій та фондів. Про найпопулярніші з них ми розкажемо далі. Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» працює в Україні з 2006 року. Волонтери збирають кошти для лікування дітей, а також на придбання медичного обладнання у дитячій лікарні. Благодійний фонд «Карітас Україна». Його волонтери працюють у 15 областях нашої країни. Зараз працівники фонду активно допомагають військовим на сході України, збирають гуманітарну допомогу та допомагають адаптуватися переселенцям. «Життєлюб» – благодійний фонд організовує дозвілля людей похилого віку і надає їм адресну допомогу. Також організація відкриває точки безкоштовного гарячого харчування і допомагає будинкам літніх людей. «Хеппі Пау» – благодійний фонд, який опікується долою бездомних котів і собак. Фонд безкоштовно робить вакцинацію та стерилізацію, допомагає утримувати тварин у малозабезпечених родинах. За роки існування притулку було влаштовано понад 4 тисячі тварин. Фонд «Місто щасливих дітей». З 2007 року фонд допомагає дітям із тяжкою долою, надаючи їм безпечний притулок. Також організація надає адресну допомогу дітям, яким терміново потрібне лікування. Повертаємося в студію «Акцентів». Нагадаю, зв'язатись з нами ви можете за телефоном, який бачите на екрані. Ставте свої запитання у прямому ефірі або ж пишіть нам на офіційну сторінку телеканалу «Z» у Фейсбуці. Пані Ольго, от ви вже згадали про те, що ви вже багато років є волонтером. Розкажіть, навіщо вам це? Навіщо ви почали займатися цією діяльністю? Чого не вистачало вам? Я скажу так, моє волонтерство почалося з того, що я пішла в декретну відпустку. І після моєї бурхливої роботи мені не вистачало спілкування. І ми разом з маленькою донечкою почали волонтери. Тобто нас запрошували на якісь акції, де ми допомагали. Я майстриня декоративно-прикладного мистецтва, і я допомагала в організації роботи з дітьми, тобто дозвілля таким чином. Ось, я працювала в волонтерській організації, і ми робили акції. І через деякий час я потрапила в іншу організацію «Твори добро Україна» і потрапила саме до напрямку клуб аніматорів. Тобто я працюю в школі, я вчитель української мови та літератури, але в школі я маю бути дрес-код, маю бути якось виглядати певно, певні мають бути навички в мене. Але хочеться погратися, хочеться зробити щось таке не стандартне, і саме аніматорство з цьому допомагає. І тому ми почали займатися цим напрямком аніматорства, і стало дуже гарно получатися. І через деякий час мені запропонували стати координатором цього програми. Тобто, коли ми говоримо про те, що кожен волонтер, який має свій проєкт, він може стати координатором і бачити, здійснювати не просто якісь маленькі справи, а протягом тривалого часу робити велику добру справу з багатьма людьми. Можна сказати, що це такий собі кар'єрний рост у волонтерстві? Можна сказати, можна так сказати, так. Можна, тому що дійсно, коли ми говоримо про спілкування з людьми, да, ми говоримо про те, що я роблю маленьку справу, але коли я говорю, що ми волонтери великої волонтерської мережі, всеукраїнської волонтерського руху «Творі добро Україна», це вже ми відчуваємо відповідальність за себе, за свої справи. Угу. Ще є запитання. За рахунок чого існує ваша організація?
Ми пишемо гранти, ми робимо, звертаємося до благодійників, ми звертаємося до підприємців, ми звертаємося до структури. Я просто наведу приклад «Потрібна-непотрібна ялинка» про те, що перші 3 роки ми проводили цю акцію своїми силами, подрібнювали самі робили щепу. В цьому році ми звернулися до Зеленбуду, до Анохи Олексія Анатолійовича, і попросили його зробити разом з нами щепу з великої нашої центральної ялинки фестивальної. Це дуже добре, але вже зараз до мене дзвонять люди і кажуть, ми так само хочемо прибрати наші двори, давайте разом з нами зробимо. Ура, ми зробили екологічну акцію. Люди почули, що дійсно не треба чекати, треба вивозити, треба перероблювати. Зараз ми працюємо над тим, де зробити цей пункт, як переробити ці ялинки для того, щоб свідомі громадяни змогли це зробити. Це по-перше. По-друге, наприклад, якщо ми говоримо про соціальне підприємство, ми говоримо про те, що є у нас магазин «Дарі Добро Україна», де люди приносять свої речі, вони пруться, вони продаються, і кошти віддаються людям на користь. І тому, звертаючись до підприємства, звертаючись про те, що нам необхідна допомога, маленька, просто ми свої зусилля, ми свою працю подаруємо, ми зробимо діло, а нам треба купити мішки, наприклад, для того, щоб перетранспортувати щепу від Запоріжжя до Васильівського зоопарку. І до нас звертається Агропрогрес, каже, добре, ми вам видамо мішки. Вони нам дають мішки, і ми це все робимо. Тобто це спілкування з усіма структурами нашої громади. Можна сказати, що от за ці роки волонтерство стало більш організованим, вийшло на більш такий рівень сплоченості? Я не буду говорити за всю Одесу, я скажу за наш рух, що дуже велику роль грає навчання, дуже велику роль грає тренінги, тому що і волонтери, і координатори, вони отримують знання про те, як треба взагалі організовувати рух і організовувати людей. Звичайно, є якісь певні етапи початку, планування, завершення і взагалі видання цього продукту як результату. Це дуже відповідальна робота і вона потребує, звичайно, навчання. І, звичайно, це організовує цей рух. Існує думка, що от на Заході волонтерство більш розвинене, більше грошей на це йде, більше людей у цьому задіяно. Чому так? Там більш добрі, більш щедрі люди, чи, можливо, є якась інша причина? Не знаю, де на Заході не була, не знаю. Я знаю про всесвітню мережу волонтер ком'юніті, і я знаю про те, що вони дійсно кооперуються, дійсно громада, але це залежить від громади. Як громада може організуватися, як громада може бути відповідальною перед іншими, перед тим, яким потребують допомоги. А які волонтерські проєкти найбільше захоплюють молодь або людей вже більш такого зрілого віку? Як відбувається цей розподіл по напрямках? Я скажу таким чином, що от у нас є допомога дітям. Цим більше подобається займатися молодь, студенти і ті, яких є малі діти. Є така напрямок допомога похилого віку. Тут більше сімейні пари, коли мами хочуть побачити, допомогти своїм онукам, не так, своїм дітям, побачити, як треба відноситися до бабусь. І от таке взаємозв'язок. Це сімейне волонтерство, це більше сімейне. У нас є людям з інвалідністю. Тут немає взагалі вікових категорій, тому що ті, які люди з інвалідністю отримали волонтерську допомогу, вони самі стають потім волонтерами і допомагають іншим людям, які потребують цієї допомоги. Наприклад, це екологічний напрямок. Взагалі немає ніяких вікових. Ті, хто відчувають потребу в тому, що треба вийти і прибрати берег Дніпра. Ті, хто відчувають, що треба вийти і прибрати заповідник, сьогодні у вас був гость, і ми теж до них дуже часто ходимо. А для нас це дуже розвиваюче, тому що коли ми приходимо, ми навчаємося, нас робітники заповідника розказують, де що росте, де що бігають. І для нас це не просто допомога, а ще й розвиток. Бо ми багато не знаємо про нашу острів Хортицю. Є ще запитання на Фейсбуці. Помагаєте ли ви бездомним животним? У нашій організації нема такого напрямку. Але у нас є в Запоріжжі такі волонтерські організації, які допомагають про це.
А як от ви порадите обрати для себе напрямок діяльності волонтерського? От, наприклад, є поклик душі, але поки що не визначилися з тим, що саме робити. Є практичний спосіб прийти і попробувати. Буквально ось ви знімали у нас в суботу захід, і вже в неділю до нас прийшли нові аніматори, подивилися, побачили і сказали, ми будемо аніматори, вже заповнили анкету і відповідають про те, що дійсно ми хочемо. Я думаю, що вони попробують себе в інших напрямках. Але прийти і спробувати себе – це обов'язково. А якими якостями має обов'язково володіти волонтер, людина, щоб стати волонтером? Я можу сказати, що людина має усвідомлювати, що волонтер – це дійсно добровільна пожертва свого власного часу, зусиль. Тобто вона має готова бути віддати свій час і нічого взамін не чекати. А ви багато часу витрачаєте на волонтерство? Дякую моїй родині, вони мене розуміють. Я не буду казати про це, бо дійсно в моїй родині це вже сімейне волонтерство. Дякую вам, пані Ольга, за цікаву розмову. Успіхів вам та більше позитиву у житті. Дякую. До побачення. До побачення. Миру, добра та злагоди я бажаю і нашим глядачам. Діліться своїм теплом з оточуючими, хай вам щастить. Побачимось.